Як би так? Цього не можна сказати. Ну, це такі мої речі, і все ж таки хотілося почути помаранчеві руки, робота не помилкам, тобто які помилки були в 5-му році. І що нам робити, щоб їх знову не наступати на ті самі гради? Я не вмію доносити свою думку. Візьми листок, там є підмети. Там все написано. Я буду робити загальні слова, тут вже помилок у мене, не переживайте, я вже за всіма записав купу. Хтось їх має озвучити. Я потім озвучу, а потім ще викладемо на Фейсбук для голосування. Так що все добре. Тепер є у Дениса Подячева коментар. Ну ще два слова, може, трошки ще додам, що ніяких виборів ніколи вже ця влада не дасть нам виборами їх перемогти. Тобто позбудьтеся цих ілюзій, забудьте їх, зніміть рожеві окуляри. Жодні вибори вони нам не дадуть перемогти. Тобто вони не віддадуть владу вже все. Вони всіклися зубами. Їх можна тільки звідти прибрати фізично. Тобто фізично, не вибори. Вибори потрібні, але. Одне речення для рішення. Точка зеро. Точка зеро. У мене вдома досі є футболка, ми скасуємо депутатську недоторканність. Я в неї веду всякі там господарчі роботи і так далі, така помаранчева, красива. Обіцяла ж партія, ми за неї проголосували. Так, але ж після скасування депутатської недоторканності у Італії фашизм почався. Знаєте, да? Якраз після того, як скасували. Так що тут. Тепер репліка від Дениса Подячого і наступна від Станіслава Ніколенка. Ну, по-перше, хотів би все ж таки сказати, що пан Тарас Васильович достатньо добре про помилки сказав. Там вона помилка – це стадія імплементації, і вона об'єднала усі наші спроби протестних заходів, які ми мали революційний певний зміст. От, а тепер з приводу цієї ілюстрації. Ну, покиньте вже цю мантру. Ну, ви ж добре розумієте, що наприкінці 80-х не було умов для цього, бо не було інструменту владного. Зайти в парламент, прийняти, проголосувати. Зараз є? Немає. Ну, покиньте цю, ну, хай свобода займається цим гаслом. Воно, ну треба ж ходити по землі, там, ну скільки можна цю ілюстрацію. Можна зайти в парламент, якось так організувати. Треба виходити, знову ж таки. Я уявляю, як саме туди зайду. Знову ж таки, от я полюбляю останнім часом маркетингові певні засади використовувати для порівняння. Треба виходити зі своїх наявності з власних ресурсів. От ви говорите, давайте назбираємо 10% певних людей, які через інтернет. То давайте ж ви ж копніть глибше. Перше, скажімо, ваш продукт це election, певний електоральний процес. Вам потрібно його втюхати клієнту, аудиторії цільовій. У вас є лояльна група, це пенсіонери. Та нелояльна, це молодь. Ну, розумієте, один раз молодь ходила, проголосувала, все, більше не піде. Ви пропонуєте який канал комунікації? Інтернет? Лояльна там не сидить. Нелояльна сидить. Тобто давайте обирати. Або ми працюємо з лояльною через інші канали комунікації. Офіційна преса, як ми знаємо, або закривається, або до кольорового кошту. Або ми пробуємо щось вперше в історії зробити з нелояльною. Тобто з молоддю. Через цей самий канал комунікації інтернет. Може давайте велосипеда зберемо? Ось з молоддю. От, і розумієте, що от на прикладі Харкова, якому всі полюбляють казати, кожний п'ятий студент, кожний п'ятий, це ж який вкусний електорат, який смачний. І нікому не потрібний. Бо не він вирішує. Он місцеві вибори це взагалі було апофеоз відсутності молоді як якогось певного члена громадянського суспільства.